Винені зва новини реаліті. Світ вже ніколи не буде іншим. Міжнародні журналісти, розслідувачі і ціла низка великих ЗМІ одночасно опублікували великі матеріали про іменитих власників офшорів, серед яких багато впливових людей. Фігурує там і президент України Петро Порошенко. Глава держави усупереч заявам не тільки не передав у траст активи своєї компанії Рошен, але й почав їх реструктуризацію. Вже є реакція відповідна в українському політикумі. Так, кілька хвилин тому лідер радикальної партії Олег Ляшко написав на своїй сторінці у Фейсбуці, що радикальна партія ініціюватиме створення спеціальної тимчасової слідчої комісії задля процедури імпічменту президента. Першим прокоментувати цю ситуацію погодився Олег Ляшко саме нашому каналу, і от ми вже його бачимо на своїх екранах. Пане Олеже, раді вас бачити. Поясніть, у який спосіб ви ініціюватимете оцю процедуру імпічменту? Тому що от політичні експерти вже це обговорюють його і кажуть, що, мовляв, у нас навіть закону про імпічмент немає. Прошу. Доброго дня. Відповідно до статті 111 Конституції України, президент України може бути усунений з поста Верховної Ради України в порядку імпічменту в разі вчинення ним державної зради або іншого злочину. Ми вважаємо, і радикальна партія наполягає на тому, що парламент невідкладно зібрався на позачергове засідання. Наша фракція ініціює це позачергове засідання парламенту з метою розгляду інформації і формування створення в парламенті тимчасово і спеціальної слідчої комісії Верховної Ради, яка розслідуватиме факти корупції, оприлюднені журналістами щодо офшорної компанії рахунків президента. На нашу думку, у матеріалах, які оприлюднені журналістами, з них випливає кілька фактів. Це перше – уникнення від сплати податків, бо саме для цього і реєструються офшори, приховання своєї власності, недостовірна інформація в деклараціях, які подають державні чиновники, корупційна діяльність, яка приховується за фактом існування офшорної компанії. Приховування статків, тому що ні офшорні компанії, ні ті статки не були указані у декларації. Ведення бізнесу на посаді президента, що заборонено чинним законодавством. Ну і взагалі версіонізму, коли офшорні компанії реєструються в той час, у серпні 2014 року, коли сотні українських бійців гинуть у Іловайському котлі, а Верховний Головнокомандувач президент України у цей час займається власним бізнесом і реєструє власні офшорні компанії для того, щоб приховувати податки, не сплачувати, для того, щоб приховувати статки, для того, щоб займатися корупцією. Ми вважаємо, що всі ці дії містять відповідно до статті 111 Конституції ознаки злочину, і дії президента підпадають під початок процедури імпічменту. Щодо відсутності закону. У нас без закону забрали мандати в народних депутатів Фірсова і Томенка лише на підставі статті 81 Конституції України. Так само процедура імпічменту прописана в 111 статті Конституції, і необхідного спеціального закону для цього не потрібно. Тому радикальна партія вимагає, перше, скликання позачергового засідання Верховної Ради, друге, створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по початку процедури імпічменту президента України, четверте, розслідування, реального розслідування фактів корупції, які містяться в діях президента і голови Національного банку Гонтаревої, яка так само задіяно у відкритті офшорних компаній. Зараз я подивився сьогодні вранці заяву Національного антикорупційного бюро, де вони розказують, що, мовляв, діяльність президента їм не підвідомча, і тому вони не можуть розслідувати факти корупції президента. Я вважаю, що або це прояв слабкості Національного антикорупційного бюро і намагання уникнути відповідальності, і намагання уникнути реальної боротьби з корупцією. Адже ми створювали, здається, якщо мені не зраджує пам'ять, і про це всі говорили, що Національне антикорупційне бюро якраз і створюється для розслідування фактів корупції найвищих посадовців держави. Президент України – один із найвищих посадовців. І коли сьогодні Національне антикорупційне бюро розказує, що вони не будуть розслідувати факти корупції в діях президента, то в мене питання, для чого ми тоді майже мільярди гривень виділили на діяльність антикорупційного бюро? Щоб вони бігали за податківцями, митниками і суддями? Чи можливо, щоб вони бігали за президентом, за іншими найвищими високопосадовцями? Тобто, ми вимагаємо від Національного
Національного антикорупційного бюро негайно почати розслідування фактів корупції, оприлюднених журналістами, які містяться в діях президента і голови Національного банку, або нехай голова антикорупційного бюро подає у відставку і припинити фінансування бюро і його розпустити, якщо вони не здатні, бояться чи не спроможні розслідувати факти корупції в діях президента. Я вважаю, що оприлюднення інформації про офшори, про рахунки, про зловживання президентом України – це радикально міняє всю політичну ситуацію. Сьогодні ми бачимо, що політична криза, на жаль, виходить на більш масштабний виток. Якщо у нас вчора була лише урядова криза, сьогодні в нас всеосяжна політична криза, яка виникла внаслідок оприлюднення фактів зловживань і корупції президентом. Який вихід із цієї кризи бачить радикальна партія? Ми пропонуємо не лише створити слідчу комісію, яка розслідуватиме факти корупції президента. Ми вимагаємо, користуючись нагодою, користуючись ситуацією, для того, щоб надалі уникати будь-яких цих політичних криз, ми вимагаємо від президента Порошенка співпраці у розслідуванні майбутньої слідчої комісії. Ми вимагаємо реального внесення змін до Конституції, які усунуть дуалізм у владі, перетворення України в реальну парламентську республіку, без отих вигаданих додатків парламентсько-президентська республіка, де президент зловживає своїми повноваженнями і неможливо його притягнути до відповідальності. Отже, сьогодні ця криза показує. Криза – це в тому числі і можливості. Ми бачимо можливості перетворення України в парламентську республіку, усунення корупціонерів, генних факторів, зокрема зловживань, якими займається президент Порошенко, формування реально дієздатного уряду, який буде вирішувати проблеми країни, проблеми українських громадян, а не буде підвішений у стані і підчинятиметься президенту. Наступне. Ми вимагаємо негайно від президента Порошенка припинити зловживати своїми конституційними зобов'язаннями і негайно внести до парламенту подання про звільнення членів Центральної виборчої комісії, він мав це зробити 2 роки тому, про звільнення голови Національного банку Гонтарева, яка його бізнес-партнер і разом з ним займається офшорами, відкриттям офшорів, відкриттям рахунків, уникненням від сплати податків і корупційним бізнесом. Ми вимагаємо від президента Порошенка негайно започаткувати процедуру прозорого конкурсу на посаду Генерального прокурора України, на посаду голови Національного банку України. Нехай експертне середовище, нехай банківське середовище висуне на цю посаду найкомпетентнішу некорумповану особу із власного середовища. А не бізнес-партнерів президента ставлять на посади голів Нацбанку, генеральних прокурорів, і потім вони всі переслідують одну мету – прикривати бізнес президента, допомагати в бізнесі президента і разом з ним вести бізнес президента. Я вважаю, що це чистої води зловживання на посаді президента, які підпадають під дію статті 111 Конституції України, початок процедури імпічменту, який має бути негайно початий на позачерговому засіданні пленарному Верховної Ради. Ми вимагаємо від Порошенка, від голови Верховної Ради Гройсмана, від більшості депутатів парламенту невідкладно зібратися на засідання парламенту, утворити тимчасову слідчу комісію Верховної Ради і почати покласти початок процедурі імпічменту президента України. Факти, які оприлюднені, свідчать про зловживання, про корупцію, про відсутність будь-якої моралі, про захмарний цинізм тих, хто сьогодні обіймає президентську посаду. Якщо нинішня влада не йде на наші вимоги, якщо вони робитимуть вигляд, що нічого не відбувається, і далі покриватимуть факти корупції, які до цього були оприлюднені щодо найближчого бізнес-партнера Порошенка Кононенка, йому як з гуся вода зійшло, тепер вони будуть намагатися прикрити факти корупції Порошенка, тоді в радикальної партії не залишається іншого виходу, аніж звертатись до громадян для того, щоб прибирати на вилах, виносити цих корупціонерів із влади. Пане Олеже, а чи спілкувалися ви вже з керівниками інших фракцій? Ви перший з керівників фракції у парламенті, хто відкоментував публічно цю інформацію з офшорними скандалами. Що говорять інші фракції? Чи там долучаться до вашої ініціативи з процесу імпічменту президента? Я не спілкувався ще з колегами, з лідерами фракції, але я сподіваюся, що всі вони, якщо дбають про добробут громадян, про майбутнє України, без корупції, без зловживань, вони безумовно підтримають ініціативу радикальної партії. Якщо ми зараз не розрубаємо цей гордіїв корупційний вузол, якщо ми не скористаємося цією ситуацією, цією політичною кризою для того, щоб зробити країну успішною, парламентською, відповідальною, то інший варіант – це дестабілізація, це розвал країни, це продовження
продовження цього корупційного нариву, який все одно вирве, але з непередбачуваними наслідками. Ми пропонуємо уникнути цих непередбачуваних наслідків, взяти ініціативу в свої руки для того, щоб цим не скористались вороги, зокрема російський агресор, який переслідуватиме мету дестабілізації. Ми пропонуємо в конституційному руслі внести зміни до Конституції, усунути президента в порядку імпічменту, притягнути президента до відповідальності за зловживання, прибрати корупціонерів на посадах голови Національного банку, Центральної виборчої комісії, призначити незаангажованого генерального прокурора, змусити Національне антикорупційне бюро нарешті працювати. Хочете просто уточнити, от ви сказали, що НАБУ дійсно має це все розслідувати. Як так голосували нардепи за закон про Національне антикорупційне бюро, що президент не може бути, імовірно, навіть підслідним НАБУ? Тобто НАБУ може займатися, як вони коментують сьогодні у заяві, усіма, окрім глави держави? Заяви голови антикорупційного бюро про те, що дії президента не підслідні НАБУ, не відповідають дійсності. Закон про Національне антикорупційне бюро передбачає, що йому підслідні дії всіх високопосадовців першого рангу, другого рангу, президент, високопосадовець першого рангу. Отже, я розцінюю заяви керівництва антикорупційного бюро про неможливість розслідування дій президента Порошенка як намагання уникнути необхідності цього розслідування, як залежність НАБУ від президента і їхнє небажання розслідувати корупцію в діях президента. Я вважаю, що після подібних заяв голова антикорупційного бюро повинен подати у відставку. В них немає політичної волі для того, щоб розслідувати корупцію. Виявляється, що весь цей час дурили українське суспільство про те, що створили НАБУ, яке буде розслідувати корупцію, і що, мовляв, для НАБУ авторитетів немає. Тепер ми бачимо, для НАБУ є авторитет, це президент. А як бути в тому випадку, коли президент чиняє корупцію? Чому НАБУ стоїть в стороні? Чому вона не розслідує факти корупції? Я вважаю, що це лише намагання уникнути відповідальності і сподівань, які покладало українське суспільство на НАБУ. От якраз привід і час проявити свої антикорупційні здібності, щоб розслідувати корупцію як президента України. Пане Олеже, немає часу, 5 секунд. От вже жартують навіть, що політики не коментують цей скандал через те, що можуть опинитися у цій двадцятці фігурантів офшорів. Вас ми там часом не побачимо серед цієї двадцятки українців, які пов'язані з офшорними компаніями. Дуже коротко, будь ласка. Депутати від радикальної партії, я як лідер радикальної партії, не маю ні жодних офшорів, ні рахунків за кордоном. Я подав декларацію, де чітко вказав своє майно. Тому нам немає необхідності прикривати офшори. Більше того, щороку з України через офшори виводяться десятки мільярдів доларів. Саме тому мільйони українців бідних, тому що олігархи, Порошенко, Кононенко і всі інші через офшори крадуть те, що заробили тут в Україні. Ми вимагаємо покласти край корупції не на словах, а на ділі. І починати треба від президента. Дякую вам, пане Олеже, за те, що знайшли час і прокоментували нам ці важливі повідомлення. Це був ексклюзивно в інтерв'ю каналу NewsOne Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Радикальна партія буде ініціювати процедуру імпічменту президента, заявив Олег Ляшко. Першим саме нашому каналу він зміг відкоментувати це.